Вітаємо і ми вас з початком нового дня. З вами Ірина Супонару та Володимир Остапчук. Літня спека продовжує панувати в Україні. Стовпчики термометрів підіймаються до 37 градусів в день. А в нашій студії від останніх новин спекотно вже з самого ранку. В ефірі «Пекучі ньюз». Сьогодні в нашому пекучому меню. Наслідки сонячного удару по Лукашенку. Маячня, галюцинації та марення. Російська влада вчить білгородців самостійності. Черговий доказ, що наркотики – це зло і приводять до страшних наслідків. Репера Канні Веста наркотики привели до Росії. Та гарні новини від «Укроборонпром». Ну що, тепер ми покажемо 4 позиції, звідки готується напад на Білорусь. А мапа є? Звичайно, є. Зараз покажу. У Лукашенка закінчилися байки. І він пішов їх розповідати по другому колу. Білоруські пропагандисти-воєнкори заявили, що Україна готує напад та хоче ліквідувати самого Лукашенка. Причому вбити, мабуть, підступно. Уві сні. В той самий момент, як Григорович почне доїти корову. Тільки через мій труп там і так далі. Найпростіший сценарій ліквідувати Лукашенка – це, якщо з вусатої ляльки просто дістануть кремлівську руку. Що мало ймовірно. Тому давайте розглянемо інші. Наприклад, хтось підсуне картопляному диктатору отруйну сокиру чи лопату. Взагалі це попахує брехнею. Як можна ліквідувати людину, яку вже розстріляли? В 94-му мене розстріляли на восточній границі. Але паніка Лукашенка – ніщо у порівнянні з панічними атаками від БПЛА у мешканців Білгородської Народної Республіки. Російська влада навіть розпорядилася видати білгородцям вогнегасники для самостійного гасіння пожеж, бо не хоче ризикувати пожежною технікою. Бабі Шурі 84-й рік. Вона буде лазити по даху та бігати по сусідям, тушити будинки. А якщо гасити не вийде, місцева влада має запасний план – видавати листочки подорожника, які можна послинявити і прикласти до опіків. Руські, це ж ваша найкраща в світі влада. Радійте, що хоч щось дають, а не віднімають. Внимание, внимание. По всій території Росії об'явлена воздушна тривога. Спуститися в укриття! А ті, хто вже зневірився у місцевій владі, отримують надію з небес. Невідомі з дронів розкидають листівки із закликом позначати будівлі, де немає російських військових, полотнами синього і жовтих кольорів та надписами БНР, що означає «Бойці не розміщені». Є ще варіант написів. УПА – убедительна просьба «Остановитесь». АЗОВ – атака запрещена. Очень волнуемся. ПЕС «Патрон» – пожалуйста, если совість присутствует, атакуйте ракетами остальных наших. Ну і скидання листівок – це добре та дієво. Головне, щоб знайшлися такі росіяни, які вміють читати. Посол від Трампа з ідіотських вчинків вирушив до Росії. Американський репер Канні Вест відвідав Москву. Ну, тепер зрозуміло, чому Канні розлучився з Кім Кардашьян. Чому? Бо йому подобається ще більша дупа. Росіяни так зраділи, напевно думали, що він привіз їм трохи доларів. Цікаво, а навіщо він приїхав до Росії? Ну, мабуть, зізнатися в коханні до Путіна. Петух там не петух. Нарешті поряд з Шарієм Вітренко та Повалі на сайті «Миротворець» з'явиться хоча б єдине обличчя, яке знає молодь. Рашисти тільки одне слово «мамочки» можуть прокричати з різною інтонацією страху більше, ніж в 10 варіантах. Є московське «мамочки», а є білгородське «мамочки». Це ти до чого? До того, що Україна запустила серійне виробництво дронів дальністю від 1000 кілометрів. Тепер привітання від Ані Лорак зможуть побачити навіть працівники нафтопереробних заводів з глибинки Росії. Нарешті дії Росії визнано в усьому світі. Але є одне велике але. Парламентська асамблея ОБСЄ визнала дії РФ геноцидом українського народу. Також резолюція визначає деколонізацію Росії запорукою міцного миру. Тобто тепер весь світ докладе зусиль, щоб Російська імперія припинила своє існування. І так вже сталося, що саме українцям доведеться першими демонтувати цю химерну споруду. Агов там, на півночі! Це вам не денацифікація. Це деімперіалізація. І будьте впевнені. Ось тут всі задачі будуть виконані. Слава Україні! Героям слава!
Дякую.